Ось так вітаю. У марафоні «Час новин». Для вас працюють інформаційні команди ICTV та СТВ. Отже, продовжуємо. Від хімічної атаки на Маріуполь жителям фактично нікуди сховатися. Вони безпорадні, бо в місті майже не залишилося цілих вікон чи приміщень. Немає проточної води, немає нічого, щоб допомогло врятуватися. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Напередодні пізно ввечері полк Азов заявив про атаку росіян невідомою хімічною речовиною. Троє бійців постраждали, у них дихальна недостатність, порушення координації. І хоч інформація щодо хімічної атаки ще чекає на підтвердження, радник мера вважає, що це могла бути перевірка на реакцію. За кілька годин до атаки російські пропагандистські ЗМІ опублікували фактично заяву керівника так званої поліції ДНР Едуарда Басуліна, який погрожує застосувати хімічну зброю проти Маріуполя. Нагадаю, західні партнери неодноразово казали, що застосування такого виду озброєння означатиме, що Путін перейшов усі червоні лінії. Велика Британія з партнерами перевіряє деталі ймовірного застосування хімічної зброї окупантами в Маріуполі. Про це у своєму твіттері повідомила глава британської МЗС Ліз Трас. Цитую: «Будь-яке застосування отруйних хімічних речовин – це безсердечна ескалація війни. Ми будемо вимагати від Путіна та його режиму відповіді», йдеться у повідомленні. У Харкові ворог вночі знову активізувався, обстрілює місто, вибухи чути в кількох районах. Загалом за останню добу від атак окупантів загинули 8 людей. Жертвою рашистів стала 13-річна дитина з Харкова. Ще майже 30 поранених, зокрема, троє дітей. Росія безперервно обстрілює обласний центр. Крім ракет і артилерії, закидає забороненими касетними бомбами. А з дронів і реактивних систем залпового вогню засіває місто протипіхотними мінами. Обстріляна Холодна Гора та найбільше поранених у 602-му мікрорайоні Харкова. Окупанти влучили в багатоповерхівку. Запеклі бої тривають в Ізюмському районі. Ворог намагається утримати рубежі, захоплені раніше. Збройні сили України знищили велику кількість техніки, яка рухалася в бік Ізюма для поповнення армії окупантів. Президент України Володимир Зеленський звернувся до Національної асамблеї Республіки Корея. Розповів, що Росія напала на Україну, користуючись своєю перевагою у військовій силі. Знищує інфраструктуру мирних міст, а російські солдати займаються мародерством. Тож Зеленський пояснив, надати необхідну зброю Україні означає не тільки врятувати життя наших людей, а й рятувати інші держави від подальшого розгортання російської агресії. Росія тільки почала з України. Наступні кроки їхнього плану – це знищення інших держав, спроба підкорити сусідів. Немає і не може бути надії, що Росія просто сама по собі зупиниться. Немає і не може бути надії, що розум переможе і російське керівництво просто відмовиться від продовження цієї війни. Росію можна тільки змусити це зробити, можна тільки змусити шукати мир. Змусити перестати знущатись над людьми. Змусити поважати незалежне життя сусідніх народів. Змусити залишити територію України. Будь-які ротації в керівництві російських підрозділів, які нині воюють проти України, їм не допоможуть. Так само не дає переваги окупантам і досвід набутий у Сирії, вважає секретар Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Народний депутат у телемарафоні «Єдині новини» також нагадав, що під час сирійської війни єдині відчутні втрати росіяни зазнали від атак Сполучених Штатів на їхню базу. Українські воїни ж потужно знищують російських загарбників щодня. Те, що Російська Федерація мала в Сирії, те, що вона має в Україні, це не то, що різні справи, це різні всесвіти. Тому що, знаєте, наші військові генерали, вони мають набагато більше військового досвіду, оскільки вони захищають нашу землю і розуміють ці всі методи, особливості і стратегії, тактики.
Розстрілювані будинки з танків накривали градами та крилатими ракетами. Білогородська ОТГ поступово оговтується від нападу рашистів. Майже всі мешканці громади встигли покинути населені пункти до вторгнення окупантів, але від обстрілів у районі все ж загинуло 4 людини. Аби зупинити рух ворожої техніки, біля стоянки підірвали міст. Нині там будують тимчасову переправу. Про те, як живе білогородська громада сьогодні, бачив Єгор Наромахло. О, оце тільки так відкривається, бо взривною волною вигнуло замок. Будинок Валерія в Стоянці був в епіцентрі потужного обстрілу рашистів. Руський мір окупанти несли за допомогою мінометів та крилатих ракет. Навколо лише руїни. Але оселя чоловіка дивом залишилася відносно цілою. Єдине, повилітали майже всі шибки. У сусіда з тієї сторони за хатою подряд 3 попадання міни, а четверта вже в хату попала. У нього даже видно там 3 попадання, а четверта була в хату. Ну, мені повезло, я остався з хатою. Під обстрілами Валерій разом із дружиною та донькою просидів 10 днів, починаючи з 24 лютого. Потім зміг вивезти родину на Вінниччину. Повернувся тільки вчора і побачив масштаби лиха. На подвір'ї навіть знайшов подарунок від путінської орди. Це між хатою і хозблоком це лежали уламки від ракети. Це запали. Ну, а це вже видно від снарядів, бо це стальне. Та попри все, в Стоянку поступово повертається життя. Село вже перевірили піротехніки. Комунальники відновили електро- та часткове газопостачання. Триває прибирання найбільш розбомблених територій, як ось це перехрестя. Тут російські окупанти спалили заправку та супермаркет. Жителі білогородської громади вже звертаються до сільради стосовно відшкодування збитків, яких завдали рашисти. Загалом на території ОТГ пошкоджено понад сотню будинків. Усі заявки приймають, але механізму підрахунку вартості завданої шкоди поки немає, кажуть у сільраді. Ми людям пропонуємо, щоб вони переходили в додаток «Дія» і фіксували, тобто там реєструвалися. У самого механізму, на жаль, зараз немає, щоб визначити збитки, які дійсно завдані. Але ми фотографуємо всі будинки, тобто як вони пошкоджені, ми для себе збираємо таку базу. То чого найбільше чекають жителі громади, це відновлення підірваного мосту. Ось так наразі виглядає міст через річку Ірпінь біля Стоянки. Роботи з відновлення переправи йдуть повним ходом. Працює важка будівельна техніка. Все би якнайшвидше відновити автомобільне сполучення Київ-Житомир. Цю переправу підірвали на третій день повномасштабного путінського вторгнення, аби відрізати російській армії шлях до Києва. Один бік мосту в службі автомобільних доріг обіцяють відбудувати вже за 2 місяці. Поки ж поряд облаштують тимчасову переправу, подібну до Ірпінської. На цій ділянці потрібно замінити одну прогонову частину мосту. Найближчі 2 місяці ми проїзд відкриємо цією ділянкою і паралельно займемося ремонтом іншої ділянки. Закінчити будівництво тимчасової переправи планують за 7-8 днів. Нині ж до Стоянки можна доїхати, зробивши гак через Білогородку та Гориничі. Єгор Ромахло, Володимир Коваленко. Факти. ICTV. Єдині новини. У Києві відбій повітряної тривоги, тож ми продовжуємо наш ефір зі студії. Прем'єр-міністерка Литви Інгріда Шимоніта разом із керівником українського уряду Денисом Шмигалем відвідала зруйнованими російськими військами Бородянку та побачила жахливі наслідки окупації. Зокрема, урядовці побували на місці, де триває розбір завалів зруйнованих будинків і досі знаходять тіла загиблих. Литва підтримує Україну на шляху до встановлення справедливості, сприятиме притягненню до відповідальності тих, хто винен у звірствах, зазначив Шмигаль. Україна надалі просить надати системи протиповітряної та наземної оборони і закликає разом з іншими країнами створити всередині ЄС альянс для просування більш жорстких санкцій проти Росії. Цивілізований світ має запровадити торгівельно-економічне і транспортне ембарго проти Росії, особливо на нафту, газ, метали і корисні копалини. Заморозити рахунки всіх російських, білоруських банків та великих російських і білоруських компаній. Відключити всі російські банки від SWIFT, в першу чергу Сбербанк. Я сьогодні пообіцяла Денису Шмигалю, що наша країна буде допомагати Україні всім, чим зможе, щоб задокументувати, зареєструвати всі ці злочини, щоб з'ясувати, хто ці жертви і хто є агресором. Франція видворяє 6 російських дипломатів. Вони всі таємно працювали на спецслужби Росії. Також Хорватія висилає 24 співробітників посольства країни-агресора в Загребі. Загалом понад сотню росіян-дипломатів вигнали з європейських країн від початку повномасштабного вторгнення рашистів в Україну.
Понад 4 тисячі людей змогли сьогодні евакуювати із Запорізької, Донецької та Луганської областей, звітує віце-прем'єрка Ірина Верещук. Власними автівками, а також евакуаційними автобусами з Маріуполя та Бердянська виїхали понад 3 800 людей. Попри постійні порушення режиму тиші російськими окупантами, з Луганщини вдалося виїхати понад 5 сотням людей з Лисичанська, Сєвєродонецька, Рубіжного, Кремінної та Попасної. Тим часом голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко сьогодні заявив, що більшість населення Донеччини вже евакуйовано. Натомість третій день поспіль окупанти порушують домовленості щодо проїзду колони для евакуації людей з Запорізької області. 22 автобуси стоять на блокпосту у Василівці. Бізнес оживає. Підприємці, інтернет-магазини, служби доставки, обсяг їхньої роботи зростає. Звісно, війна вдарила дуже сильно і довелося шукати нові маршрути, готувати бомбосховища для працівників. Але надія є і люди вдячні тим, хто працює, продає і доставляє продукти, ліки і все необхідне для життя. Далі матеріал Оксани Михайлової. Людей тут наче у звичайний довоєнний день. Це відділення одного з найбільших магазинів та маркетплейсів України. Тут і купують, і забирають доставлені товари. Відділення почало працювати ще тоді, коли околиці столиці були в боях. А тепер щодня людей більше. Люди повертаються в Київ, запасаються продуктами, запасаються технікою. З перших днів і там буквально там кожного дня дякують. Дуже багато працівників були в Києві, залишалися. Дуже багато повернулося, коли дізналися, що їхні робочі місця відкриваються. Магазини «Розетки» вже працюють у Харкові та Сумах, Шостці та Миколаєві. Працює вся Центральна та Західна Україна. Дуже чекають повернення в Бучу, Гостомель та Ірпінь. Думаю, що 20-30% від того, що було до війни, ми вийдемо вже в квітні місяці, а в травні почнемо наздоганяти. Люди вертаються до мирного життя. Працівники, наші працівники кожен день звертаються до нас, що ми можемо, ми хочемо, давайте працювати. Кожен день повертається життя в ті міста, де немає війни. А це Суми. Відділення нової пошти тут і в області теж запрацювали минулого тижня. Люди від того дуже зраділи. У Харкові не припиняли, коригували графік залежно від обстрілів. Війна стала викликом і для цього бізнесу. 95% обсягів доставок скоротилися, маршрути довелось прокладати нові, їхати повільніше. Комендантська година теж все змінила. Зараз щодня робота поступово відновлюється. Ми починали з 50 тисяч відправлень на добу. В кінці березня ми побачили, що кількість таких відправлень зросла до 400 тисяч на добу. Це, звісно, не той обсяг, який був в довоєнний час, проте ми бачимо певну динаміку. 70% цих відправлень – це e-commerce замовлення. Тобто ми бачимо, що потихеньку відновлюється бізнес. Тим часом «Укрпошта» відновила доставку залізницею зі Львова, Одеси, Харкова і Дніпра до Києва. І у зворотньому напрямку. Тут теж доволі швидко налагодили логістику. Та все ж автошляхи багато де заміновані. Тож уперше за 20 років залізниця знову стане пошті в нагоді. Ми тиждень тому запустили цей проект в пілотному режимі. І за цей час вже перевезли більше 30 тонн посилок. «Укрпошта» за допомогою залізниці, за допомогою наших авіапартнерів, ми навіть побудували авіаміст до Сполучених Штатів. Оксана Михайлова, «Факти ICTV», єдині новини. Путін, Кадиров, Шойгу та Лавров в одній могилі. Кияни імпровізовано поховали головних рашистів в одному зі спальних районів столиці на Русанівці. Місцеві жителі облаштували братську могилу для лідера нацистської Росії та його посіпак. Головну стелу зробили з каменю. Прикрашає напис «Путін». На сусідній вже картонній табличці з прізвищем Шойгу висить петля. Замість квітів активісти поклали гільзу. Таким чином українці вкотре дають зрозуміти на русський мір в Україні не лише не чекають, а ладні його якнайшвидше поховати разом із його очільниками. На підтримку України німецька співачка виконала відому на весь світ пісню «Ой, у лузі червона калина» 4 мовами. Вокалістка Мерлейн Мас зазначила, що в такий спосіб вона хотіла, аби композицію почули і зрозуміли якомога більше людей. Вона заспівала гімн січових стрільців українською, німецькою, французькою та англійською. Save the flow.